Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Київ уже давно вимагає від Верховної Ради ухвалити новий закон про столицю. Цей документ справді на часі, бо законна схема роботи міської влади явно застаріла. Але коли депутати нарешті дійшли до розгляду законопроєктів у Києві, не дуже і зраділи. Зараз є кілька варіантів. Один із них уже ухвалили в першому читанні. Проаналізуємо його. Конституційний чи юридично непрофесійний? Потрібний чи небезпечний? Що містить законопроект про столицю авторства Олександра Ткаченка, через який тривають запеклі суперечки? Отже, по пунктах. Структуру влади у столиці хочуть докорінно перебудувати. Посади голови міської адміністрації та мера розділять. Зараз ці повноваження об'єднані. Міського голову і надалі обиратимуть кияни, а голову КМДА призначатимуть із Банкової. Точніше, уже не голову КМДА, а префекта. Оскільки Держміська адміністрація має зникнути, а замість неї з'являться префектура та магістрат. Префектура матиме наглядові функції. Там стежитимуть за виконанням бюджету та законністю рішень органів міської влади. А ще й зможуть ці рішення скасовувати. Тобто фактично реальна влада переходить до префекта. Що ж робитиме мер? Його повноваження значно звузять. Він контролюватиме магістрат – новий орган виконавчої влади. Саме до нього перейде більшість прав теперішньої КМДА. Керівників магістрату призначатиме міський голова, а ще він і надалі керуватиме Київрадою. До слова, у ній теж планують зміни. Кількість депутатів мають скоротити зі 120 до 80. Обирати їх хочуть за партійними списками. Окрім того, у столиці воліють повернути райради – по 20 депутатів у кожному районі. Їх обиратимуть за мажоритаркою, але від партій. Ще одна новація – замість центрів надання адмінпослуг з'являться ратуші. Там, окрім чиновників, киян прийматимуть і районні депутати. Усі ці новації, запропоновані паном Ткаченком, ще мають пройти друге читання і запрацювати після виборів у столиці. Та от коли ті відбудуться, наступного року чи достроково, цього ще невідомо.